Запорізька АЕС працює з ризиком порушення норм радіаційної та пожежної безпеки. Про це повідомляє прес-служба Енергоатому. Там кажуть, періодичні обстріли електростанції російськими військами з РСЗВ спричинили серйозний ризик для безпечного функціонування. 5 серпня внаслідок атаки російських військових на Запорізьку АЕС на одному з енергоблоків спрацював аварійний захист. І один із трьох працюючих енергоблоків тепер відключений. Під час обстрілів серйозно пошкоджені азотно-киснева станція, об'єднаний допоміжний корпус. Залишаються ризики витоку водню та розпилення радіоактивних речовин. Високою є і пожежна небезпека, йдеться в повідомленні. З огляду на те, що дії загарбників передбачити неможливо, загроза фізичній безпеці станції залишається. Сьогодні вночі російські терористи обстріляли Миколаїв ракетами типу С-300. Про це повідомив мер міста Олександр Сінкевич. Наразі відомо про влучання на територію підприємства. Там пошкоджень зазнала будівельна техніка. Інші влучання по околицях міста. Постраждалих немає, написав мер. Більшість ракетних ударів Збройних сил РФ в Україні припадають на цивільні об'єкти. При цьому у військові потрапляє лише одна з 20 випущених окупантами снарядів. Про це повідомив прес-центр Служби безпеки України. Раніше перший заступник міністра внутрішніх справ України Євген Єнін заявляв, росіяни вразили понад 22 тисячі об'єктів цивільних і близько 300 військових. На День незалежності України російські окупанти планують провести в тимчасово окупованому Маріуполі показове судилище над полоненими захисниками Азовсталі. Для цього в терміновому порядку переобладнується вціліле приміщення Маріупольської камерної філармонії. На сцені монтують залізні клітки, в яких будуть утримувати українських захисників. Також зводять кілька нових тимчасових споруд поряд. Щоб додати легітимності цій акції, окупанти готують спеціально навчених свідків і завозять представників своїх ЗМІ. За можливим сценарієм рашисти можуть завдати по приміщенню точкового ракетного удару, щоб перекласти провину за скоєний злочин на Україну. У Кропивницькому знайшли мертвим начальника управління Служби безпеки України в Кіровоградській області Олександра Наконечного. Його тіло з вогнепальним пораненням виявили напередодні ввечері. У прес-службі СБУ зазначили, що наразі ретельно вивчають усі обставини події. Президент Володимир Зеленський призначив Наконечного на посаду начальника СБУ Кіровоградщини 16 січня 2021 року. У Підмосков'ї вибухнуло авто, яким керувала дочка ідеолога Путіна Дар'я Дугіна. За даними слідства, пригода сталася напередодні ввечері. Машина була на повному ходу. Силовики вважають, вибуховий пристрій був усередині. У мережі також розповсюджують відео, де сам Олександр Дугін стоїть на місці підриву. Його дочка закінчила філософський факультет МГУ. Вона – авторка книги «Зет» про російське вторгнення в Україну. Видання ще готують до друку. 4 липня Великобританія внесла Дугіну до санкційних списків, а от її батько фігурант санкційного списку США. Дугіна старшого вважають ідеологом рашизму. Він закликав до вбивств українців. Міжнародна преса називає росіянина мозком Путіна. Спікерка російської дипломатії Марія Захарова вже встигла звинуватити в інциденті Україну. При цьому радник голови Офісу президента Михайло Подоляк заявив: «Україна не має до цього стосунку. Ми не кримінальна і не терористична держава», написав Подоляк. Значна частина російських військовиків вважає недоцільним задіювати сили для участі у військово-парадних заходах у мирний час, тоді як армія зазнає втрат в Україні. Про це йдеться в щоденному звіті британської розвідки. У повідомленні згадують терориста Ігоря Гіркіна, російського прихильника суворої лінії, колишнього ватажка ДНР, який став дедалі відвертіше критикувати дії Кремля. Позавчора він опублікував неохоче захопливу критику поведінки президента Зеленського і протиставив це ситуації в Росії, де наприкінці 6-го місяця війни організували танковий біатлон і проводять фестивалі військових оркестрів. Нагадаємо, раніше розвідка Британії заявила, що в найближчі місяці ініціатива на фронті перейде до тієї сторони, яка зможе створити надійну та цілеспрямовану силу для наступальних операцій. Бачили близько 7 спалахів і чули вибухи. Про чергову бавовну в окупованому Криму повідомляє глава меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Він каже, це сталося в Алупці на відстані близько 3 кілометрів від моря. А напередодні ввечері кримські окупанти заявили про роботу системи ППО у Севастополі.
Росії, ймовірно, треба буде відвести частину своїх сил від лінії фронту для захисту окупованого нею Криму. Про це повідомляє Американський інститут дослідження війни. Аналітики зазначають, що нездатність Кремля зупинити атаки на свої об'єкти в Криму може спричинити невдоволення у російському суспільстві. Як пише ICV, на кадрах із соціальних мереж вже видно, що багато росіян стоять у заторах, щоб виїхати до РФ. Дослідники кажуть, це може свідчити про недовіру громадськості до російських заходів безпеки. ЗСУ знищили склади ворожих боєприпасів в Чорнобаївці та Старицях. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Зазначається, що також ліквідовані 75 росіян, корпусна самохідна гармата «Гіацинт-С», два ворожі танки Т-72 та 6 одиниць броньованої техніки. Нашу авіацію нанесено 5 ударів по скупченню живої сили, озброєння та техніки ворога. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 230 вогневих завдань, за результатами яких уражено командний пункт 247-го десантно-штурмового полку 7-ї десантно-штурмової дивізії, корабельне угрупування ворожого флоту після шторму в Чорному морі збільшено до 15 одиниць, які продовжують маневрувати у ракетно-безпечних районах моря. Готові два надводних і один підводний ракетоносій із сумарним залпом 20 ракет типу «Калібр» та два ВДК. Громадяни Чехії переказують на допомогу Україні по 1968 крон, нагадуючи про вторгнення радянських військ у Чехословаччину в 1968 році. Про це повідомило посольство України в Чехії. У неділю в Празі відбудеться благодійний концерт під назвою «Nevermore 68», який проведе паралель між окупацією Чехословаччини в серпні 1968 та російським вторгненням в Україну в 2022. Нагадаємо, в ніч проти 21 серпня 68 року приблизно 200 тисяч військ і 5 тисяч танків країн Варшавського договору увійшли на територію Чехословаччини для придушення Празької весни, періоду лібералізації комуністичного режиму в країні. 32 людей загинули та десятки отримали поранення. Такі наслідки двох окремих ДТП на південному сході Туреччини. Відомо, що спочатку автівка з несправним гальмом перекинулася та спричинила аварію на трасі. Невдовзі пасажирський автобус врізався у натовп та групу швидкого реагування, що прибула на місце події. Серед загиблих – 3 пожежники, 2 медпрацівники, 2 журналісти, а також пасажири автобуса. Серед поранених 8 перебувають в тяжкому стані. За фактом аварії розпочато розслідування. Посилена безпекова ситуація. Правоохоронці закликають у святкові дні з 23 по 25 серпня дотримуватись умов повітряної тривоги і обов'язково ховатися в укриття. Українців просять заздалегідь дізнаватись про розташування укриттів при плануванні своїх маршрутів. Раніше президент України Володимир Зеленський заявив, що наступного тижня Росія може постаратися здійснити особливо жорстокі дії. А радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк сказав, що РФ може збільшити на День Незалежності кількість ракетних обстрілів певних українських міст. Президент України Володимир Зеленський прокоментував підсумок бою боксера Олександра Усика з британцем Ентоні Джошуа. За словами голови держави, перемога українця була дуже важливою для країни. Про це він написав у своєму твіттері. Президент додав, захист Усиком титулу є символ того, що всі, хто козацького роду, свого не віддадуть. Боротимуться за це, внаслідок чого обов'язково здобудуть перемогу. Нагадаємо, в Саудівській Аравії в ніч проти 21 серпня відбувся бій-реванш Ентоні Джошуа з Олександром Усиком. Під час нього британець намагався повернути собі титул чемпіона світу з боксу у надтяжкій вазі за версіями WBA, WBO, ABF та ABO. Поєдинок тривав 12 раундів і завершився вироком суддів на користь Усика. Безпілотники, протитанкові ракети і снаряди для хаймарсів. США оголосили новий пакет допомоги Україні. Його оцінюють у 775 мільйонів доларів. Окрім вперше захищених від мін 40 транспортних засобів, додаткових боєприпасів та 16 гаубичних систем, у пакет увійдуть 15 розвідувальних безпілотників та близько 100 протитанкових комплексів «Джавелін». Міністр оборони Олексій Резніков згадав також про високошвидкісні радіолокаційні ракети «Харм» та інше обладнання, як от тактичні захищені системи зв'язку, прилади нічного бачення, тепловізори тощо. Таким чином, загальна військова допомога США, спрямована Україні після вторгнення Росії 24 лютого, становитиме 10,6 мільярда доларів.